Опалювальний сезон офіційно розпочався на всій території України. За словами міського голови Дніпра, місто готове на 100%. За останні роки на діагностику і покращення енергоефективності систем опалення витратили близько мільярда гривень бюджетних коштів. Це, каже Борис Філатов, інвестиція на майбутнє, яка дозволить місту зекономити чимало коштів. На даному етапі порядка 60% ми проводимо на об'єктах, вже провели реконструкцію і модернізацію різного роду обладнання. Проводимо заміну насосного обладнання, реконструкцію котлов, заміну сітей, ті сіті, які раніше були дуже в теплопотерях, багато було поривів і підкачки водоснабження, ми всі міняємо повністю. К 2016 году у нас в городе порядка трети всех сетей находились либо в непригодном, либо в аварийном состоянии. За эти несколько лет, приблизительно мы потратили порядка миллиарда гривен для того, чтобы оно не просто функционировало бесперебойно и без аварий, но в том числе и позволило нам максимально экономить. Але навіть 100% готовність на сьогодні не позбавляє імовірних проблем і аварій. Комунальники закликають городян бути уважними і в разі аварії не зволікати, повідомляти на гарячу лінію міської ради. Номери ви бачите на своїх екранах.